Це Альбіна. Попри свій зовсім юний вік, а дівчинці всього 12, вона вже рік займається волонтерством та всіма силами намагається допомогти захисникам України. Коли я поїхала з мамою туди, саме до Маріуполя, для мене це стало якимось, відкриттям другого дихання, тому що в мене з'явилися сили там більше допомагати. Це не заважало мені на моєму навчанню. Я також закінчила фемінну школу, як завжди. За професією – юрист, за покликом серця – волонтер. Пані Тетяна розповідає, активісткою стала рік тому. Каже, не змогла залишитись осторонь буремних подій. Не змогла просто сидіти вдома, не змогла спокійно дивитися на це все. Подивилася, побачила в Фейсбуці, що потрібні волонтери. Мистецька сотня – це музиканти, поети, митці, волонтери. Усі ті, кому не байдужа доля України. Щотижня вони разом виходять на Проскурівську, аби просто неба спільно своїми талантами, виступами, емоціями допомогти тим, хто ціною власного життя боронить Україну. Сьогодні вже в 40-е збираємося, власне, з однією метою, для того, щоб провести отут на Проскурівській благодійну акцію, спрямовану на збір коштів для наших військовослужбовців, для тих хлопців і дівчат з Хмельниччини, які приходять зараз, які боронять зараз нашу незалежність, нашу свободу, наш мир в зоні АТО. Нам набридло сидіти просто на дивані чи перед комп'ютером і писати різноманітні там пости в соціальних мережах, які ми всі, ви ж знаєте, як це все, ви загляньте Фейсбук, там через одну домогосподарку просто готовий головнокомандувач Збройними силами України. Ми вирішили робити конкретні справи. Робота волонтерів не припиняється ні на хвилину. Вуличні концерти – це зовсім незначний відсоток з того, що роблять ці віддані своїй справі та Україні люди. Ми ще охопили всі супермаркети міста. У нас акції проходять щоп'ятниці з 17 до 20-30 по збору коштів і продуктів. І в суботу з 12 до 16. Всі кошти, які збираються тут, передається Хмельницький волонтерський рух армії СУ «Хмельницький центр Добриня». І там же закуповуються всі необхідні спорядження, форма і таке інше. Повірте, запросів набагато більше, чим у нас можливості це забезпечити. Координатор мистецької акції Віктор Шайда каже, прикро те, що чимало українців живуть так, наче не бачать або ж не хочуть помічати, що діється в їхній рідній країні. Тож усіх небайдужих волонтери закликають поповнювати їхні ряди, бо головне бажання допомогти, а робота знайдеться для кожного. Робочі руки постійно потрібні. Потрібні волонтери в наш підрозділ «Бджілки», які плетуть маскувальні сітки, маскувальні спецкостюми для снайперів. Я закликаю всіх, будь ласка, долучайтеся, знаходьте нас у Фейсбуку, Хмельницька армія СОС, благодійний фонд «Центр Добриня». Надія Куриляк, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.